Спілкування – це просто. А як думаєте ви? Якщо від спілкування у вас підвищується тиск, зводить щелепу, а голова починає тихо гудіти, для вас молодіжний центр Дніпра організовує безкоштовні тренінги у форматі гри, де за годинку-дві можна, по-перше, навчитись не боятись розмов, а по-друге, отримувати від процесу задоволення та користь. Коли ми вивчали проблематику, вирішили, що багато людей, багато молоді, вони соромляться, їм складно почати розмову першими. І ми вирішили, що саме такий захід зможе вирішити таку проблему. Спікерка заходу Таїсія Мишкурова, бізнес-тренерка, досвідчена маркетологиня, власниця бізнесу, не жалкує свого часу для молодих, активних школярів та студентів. Безкоштовно ділиться досвідом та навчає правильній дієвій комунікації. Більшість часу ми займаємося практичними вправами. Тобто ми спілкуємося у командах, у групах, у парах і виконуємо завдання, у ході яких вони розвивають оцей навик комунікації, вже не так бояться знайомитись з новими людьми. Усі ці навички вони потім будуть використовувати на своєму першому робочому місці, на співбесіді з роботодавцем, у продажах, якщо вони підуть працювати у сферу продаж. І взагалі комунікація – це навик, який необхідний нам кожного дня. Під час зустрічі Таїсія наголошує, що вже зі шкільної парти треба визначитись з майбутніми планами на життя, йти здобувати досвід та цілеспрямовано використовувати свій вільний час. А розпочати можна вдома з простої вправи. Вправа дуже проста – напишіть собі мету і після того, як ви вийдете з зустрічі, з переговорів, напишіть собі свої результати. Чи ви досягли цієї мети, чи вам щось не вдалося. І ось те, що не вдалося, це є така зона вашого розвитку і зона, де потрібно вам розвивати свої якості. Дуже уважно слухає спікерку та вже взяла на замітку вправу – учасниця безкоштовного тренінгу для молоді Яна. Адже у майбутній роботі дизайнера-архітектора навичка ефективного спілкування дуже знадобиться. Також розуміє важливість здобуття досвіду та розвитку комунікативних навичок студентка першого курсу Університету внутрішніх справ Анна. Дівчина має на меті робити дієві зміни у житті студентів у галузі права та гендерної рівності, а розпочала Анна, як годиться, з себе. Пішла до молодіжного центру, записалася у стажерки. Тепер разом із командою організовує безкоштовні молодіжні заходи та здобуває досвід для втілення власних проєктів. Дуже багато навичок корисних я для себе знайшла. По-перше, я навчилася писати пости та прес-релізи, шукати партнерів, організовувати проекти. Мені дуже подобається в молодіжному центрі, бо це сформувалась така собі родина у такій сімейній атмосфері. Ви все разом робите, розподіляєте завдання, у вас є дедлайни, за яких ви повинні щось зробити. І мені це дуже подобається, це дуже цікаве проведення часу, просто любов. Серед учасниць сьогодні не лише студенти та школярі, але й дівчина, яка вже завершила освіту та працює, але на цьому не зупиняється та бажає розвиватись у професії або навіть відкрити свій бізнес. Так, маленькими кроками безкоштовних тренінгів насичує себе інформацією. Спілкування – це невід'ємна частина нашого життя. І завжди хочеться прокачати навики у цій темі, тому що спілкуватися, ми завжди спілкуємося, це завжди з нами йде по життю і хочеться робити це якісно, вміти спілкуватися з різними людьми. За проханням Марія ділиться враженнями від тренінгу у форматі гри. Мені дуже подобається, тому що потрібно перебороти свій страх, розповісти про себе або познайомитися з іншою людиною, тому що мені подобається, потрібно через себе переступати, завжди дуже цікаво. А як ви думаєте, спілкування – це просто чи ні? Робіть вправу з постановки мети перед кожною зустрічю, не сидіть на місці, розвивайтесь та досягайте поставлених цілей у житті.